Місцева художниця Галина Кондратюк завершує розмальовувати зупинку в Якимівцях. Такою вона була до оновлення. Зараз тут маки на синьо-жовтому тлі. То наші кольори, наші символи, і маки наші, їх тільки в Україні, ну, в нас тільки використовують, їх чіпляють на грудях, ну, як то кажуть. Наша, то через то така ідея виникла. Галина розповідає, працює різноробочою на місцевому підприємстві, але коли її просять, малює. Тому, каже, погодилася розмалювати обидві зупинки в громаді. Зробила це за день. А так прикрасили зупинку в сусідніх Татаринцях. З одного боку зобразили калину, а з іншого – віночок. Раніше ж вона мала такий вигляд. Ініціювала впорядкування жителька Якимівців Віта Хлопецька. Каже, витратили на це приблизно 1000 гривень. Все купляли самі. Долучилася до нас такий директор дорожнього. Він прийшов, приїхав з нами, познайомився і сказав, я вам з власної ініціативи куплю фарбу. Я вам дякую, і він поміг нам. І з магазину дівчата казали, прийшли, кажуть, знаєте, беріть вапно, беріть краски. Ми з дому приносили пензлі, фарби, хто чим мав, хто що мав. І все ми, нам влада нам нічого не допомогла. А перед тим, як оновити автобусні зупинки, жителі громади розмалювали млин у Татаринцях і пофарбували паркан поблизу пошти в Якимівцях. Прибирала біля пошти й Антоніна Ковальчук, їй 67 років. Я така жінка, що я не можу, знаєте, якщо десь таке неправильно воно лежить, воно мене мучить, І я долучилася до них, допомагала їм. О, йшли на пошту, а там був ужас страшніший, що робилося. Ми там навели порадки, що люди тепер, мої діти на Волині живуть, приїжджали от на Михайла на праздник. Каже, мам, ми не впізнали автобус, ми не впізнали пошту. Навесні, каже Віта Хлопецька, хочуть впорядкувати парк у Якимівцях. Хочемо зробити зону відпочинку. У нас є дитячий майданчик, але тут колись був ігрова площадка волейболу. І ми хочемо на весну, це наш буде такий великий проект. Хочемо на весну привезти землі, піску, сітку. Домовилися вже зараз. Домовилися з чоловіками за дерево про лавочки, про столики, про сітку і м'ячі. Ми будемо купляти дещо самі, а дещо нам проспонсорують. Лілія Лобур, Діана Ярошенко, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопільщина.